Події, що відбуваються в нашій країні, внесли істотні корективи у різні сфери життя, в тому числі і в освіту. Зрозуміло, сьогоднішніх абітурієнтів та їхніх батьків непокоїть проходження вступної кампанії 2022 року. Відповідно до порядку та правил прийому Одеського національного медичного університету, вона розпочалася 29 липня. Проте зазнала низку змін порівняно із вступними кампаніями минулих років. Звичайно, і міністерство, і Одеський національний медичний університет розуміють складну ситуацію з наданням оригіналів документу, тому Міністерство освіти і науки України передбачило порядком прийому до вищих навчальних закладів України в 2019 році надання документів в електронному вигляді з накладанням кваліфікованого електронного підпису. Також приймальною комісією Одеського національного медичного університету передбачено надання оригіналів документів поштовим зв'язком з роздрукуванням заяви, з накладанням особистого підпису на заяву і надання оригіналів, адресного надання оригіналів своїх документів. Щодо змін. Прохідний бал знижений із 150 до 100 без здачі ЗНО. Натомість необхідно скласти мультипредметний тест. Також приймаються сертифікати проходження мультипредметного тесту 2019, 2020 та 2021 років. Серед бажаючих стати студентами Одеського національного медичного університету традиційно багато не лише одеситів, а й мешканців області, а також інших регіонів України. Ми приймаємо з будь-яких регіонів. У нас є пільги, пільга 2 для дітей, абітурієнтів, які знаходяться в окупованих територіях або територіях особливо небезпечних. Ми приймаємо з всієї України. Серед таких і вчорашня школярка Анжеліка, чий дім, батьки, друзі зараз опинилися на окупованій території. Ні, я приїхала з Херсона, я закінчила там школу і хочу почати нове життя в Одесі. У мене дитяча мрія була стати лікарем. Я хочу бути дерматологом та допомагати людям з їх проблемами. Бажання допомагати, напевно, найголовніша відмінність людей, які пов'язали себе та своє майбутнє з медициною. І неважливо, яким складним та довгим буде цей шлях до заповітної мети. Головне, що обрано вірну дорогу. Ну, напевно, з дитинства я хотіла. Звичайно, я дивилась на інші професії, але все-таки медицина більше захоплювала мене. Тому я спочатку вступила до коледжу Подільський, а потім сюди. Ну, після закінчення Одеського обласного базового медичного фахового коледжу та працюючи в лікарні, я зрозумів, що хочу покращити свій рівень знань та не тільки виконувати маніпуляції, ін'єкції, та й лікувати пацієнтів. Є теорія, а практика, звичайно, це другі емоції. Коли ти знаходишся біля пацієнтів і лікуєш їх, ти зрозумієш, що вони залежать від тебе і потребують твоєї допомоги. Додамо, що в цьому році, як ніколи, високі шанси вступу до медичного університету на бюджетній основі. Попереднього міністерства листом нам було Міністерством охорони здоров'я було надано 300 місць державне замовлення на спеціальність медицину, 5 місць на спеціальність стоматологію і 5 місць на спеціальність фармацію. Вступна кампанія 2022 року в ОНМЕДу триватиме майже до кінця серпня. І не пізніше 28 числа будуть надані рекомендації щодо зарахування на місця державного замовлення.